Легко та просто. Прикарпаття Обленерго запустило новий інтерактивний сервіс для своїх споживачів. Відтепер, аби передати покази лічильника, не потрібно дзвонити у кол-центр, надсилати смс чи заходити в особистий кабінет. Це можна зробити за допомогою популярних месенджерів. З цього місяця компанія започаткувала ще два нових сервіси, це через Telegram і через Skype. На сьогоднішній день система вона відтестована, але на рівні працівників компанії. Ми її запускаємо вже у експлуатацію, розраховуємо на те, що система збоїв не буде давати. Новий сервіс працює за принципом чат-бота. Підключити його можна автоматично, перейшовши за посиланням з сайту чи Facebook-сторінки Обленерго. З його допомогою можна оперативно подати показники свого лічильника. Спеціалісти стверджують, система повністю автоматизована, тому від підключення до верифікації користувача проходить не більше 5 хвилин. Нам потрібно знати особовий рахунок користувача і номер лічильника, який числиться за цим особовим рахунком. Тобто це свого роду така верифікація користувача, щоб, ну, скажімо так, чужа людина не могла за когось подати свій показник. То ви, зайшовши одного разу, додавши собі свій особовий рахунок, всі наступні рази він зберігається за цим користувачем, тобто за вами. Ви можете додавати пару рахунків, тобто за себе, за батьків, за якихось родичів. Тому переглянути свій особовий рахунок у Телеграмі чи Скайпі поки неможливо. Однак у компанії працюють над розширенням послуг, які можна надавати через месенджери. Крім того, енергетики обіцяють, до кінця року така ж функція буде доступна і для користувачів Вайбера. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.